Американський кобзар на Полтавщині музикант Юрій Фединський узявся відроджувати кобзарство, переїхавши сюди зі сполучених штатів. Нині він власноруч виготовляє музичні інструменти та навчає односельців українського народного співу. З ним поспілкувалася Іванна Ілліна. Нью-Йорк на крячківку проміняв американець Юрій Фединський. Народився та виріс чоловік у Штатах. Там здобув першу музичну освіту. Втім, 20 років тому, взявши прізвище діда, повернувся на батьківщину предків. Сюди Юрія привела музика. Я був в загальному дуже самотні людина, коли жив в Америці. І коли з ти вже не самотній. Ти вже можеш з Бах, з, Витовен, з Шопан з Джиммі Пейдж, з Джиммі Гендрикс і, і то була компанія моя. Тут вже не так само тут тут. Море музиканти, і фоклористи. І інші у селі Крячківка Юрій разом із дружиною створив кілька майстерень та розпочав власноруч виготовляти музичні інструменти: кобзи, бандури та торбани. Креслення та розрахунки створює сам совєтський режим і колишній російський режим не дозволили розповсюдження і розвиток виробництва інструментів. Це велика дослідницька робота. Ти не замовляєш красні через інтернет так, або на DVD, як робити бандури. Легенький, народний, так, але якісний. Не стройний, бо тут якраз інші умови, ніж. Але... Виготовляти інструменти Юрій навчає і односельчана. Нещодавно створив табір для тих, хто хоче навчитись народних пісень, танців та полтавського співу. А в нас є живі е, джерела. Це культура, і ми вирішили, що це е, мусить бути десь східна Україна, солідна школа, щоб відновити ця культура. Ви можете тут прийти, мати музичний маратон, мати гарні і фізкультури при танці, автентичні життя, автентичні природні такі кухня. Згодом у Крячківці музикант планує створити власний музей, де розмістить усі виготовлені інструменти. Розповідає такий музей в Україні буде першим. Іванеля Андрій Ярковий. Новини телеканал Інтер.